Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Знов аварія на водопровідному колекторі. Не витримав старий колодязь. Через його обвал Миколаївводоканал проводив аварійні роботи. Чи готові дитячі оздоровчі табори до початку сезону? Представники МНС проводять перевірки. Скажіть, по пожежній сигналізації, вона у вас обслуговується і вже підключена? Пожежна сигналізація в дитячому лагері «Дельфін» працює з 2002 року. Так, по пожежній сигналізації взагалі питань не було у нас. В одному фільмі медсестри трьох війн – Першої та Другої світових, а також янголи війни на сході України. Віра, надія, любов – стрічку з такою назвою презентували волонтери. На перехресті вулиці Кузнецька та провулка Суднобудівників трапився вилив каналізаційних вод на проїжджу частину. Причиною аварії став обвал колодязя біля колектора. Лариса Пінчук живе у будинку на вулиці Кузнецькій. Жінка скаржиться, каналізаційні води час від часу затоплюють дорогу. З 29 апреля на 29 квітня почався ось цей кошмар. Вдома ні вікна відкрити, ні дихати. Все заходить крізь вентиляційні канали до ванної кімнати. Це просто кошмар. Вода ця біжить у річку. Річка впадає у море. І була така спека, і буде ще спека. Холера буде. І ще що в нас? Дизентерія. Подохне вся риба. У результаті закупорення колектору через обвал п'ятиметрового колодязя піднявся рівень води у каналізаційній гілці. Результат відзняли місцеві жителі. Вода продовжує стояти у побитому асфальті. На місці фонтанів – старі шини, а за декілька десятків метрів продовжуються планові технічні роботи. Робітники прочищають забитий колектор. Це знизило рівень води у стоках. Стоки не проходили, тому сьогодні був вилив на вулиці вище. Зараз ми намагаємося це ліквідувати. Вже дещо вдалося. Ми стоки пропустили, але необхідно почистити дуже добре, для того, щоб знову не намило пісок та не намило залишки будівельних матеріалів і знову не сталося закупорка. За словами генерального директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Бориса Дуденка, подібні аварії можуть трапитися і надалі. До кінця ремонтних робіт на каналізаційній гілці Ліскова-Кузнецька встановлені чергові. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ вночі зіткнулись два автомобілі. Одна людина загинула, ще шестеро отримали пошкодження. Аварія сталася о 3:45 на трасі М-14 у Березанському районі Миколаївської області. До місця аварії прибули слідчі відділу розслідувань у сфері транспорту. Постраждали 7 чоловік різного віку, які отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. 37-річний водій автомобілю Hyundai помер у машині швидкої. Травмовані знаходяться у Березанській районній лікарні. Обставини аварії з'ясовують слідчі. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що передбачає покарання від 3 до 8, позбавлення волі від 3 до 8 років та позбавлення правом керувати транспортними засобами до 3 років. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці провели командно-штабні навчання, аби підготуватися до свят, що наближаються. Натовп крокує вулицею. Поліціянти супроводжують людей. До кількох чоловіків у правоохоронців виникли запитання. Превентивна бесіда переростає у затримання. У командно-штабних навчаннях взяли участь патрульні, спецпризначенці, нацгвардійці, вибухотехніки та інші підрозділи поліції. Очільник Національної поліції Миколаївщини Олександр Анохін нагадав про неприпустимість використання забороненої законом України символіки та закликав громадян не порушувати правопорядку. Хочу нагадати, шановні громадяни, що з 15-го року існує закон про декомунізацію. Тому, якщо ви будете виявляти факти нарушення цього закону, самостійно не припинюйте ці порушення, не проявляють ніяку ініціативу. Звертайтесь до поліцейських, які будуть знаходитися поряд з вами, або зателефонуйте на лінію 102.
Відповідальність за виготовлення, поширення та публічне використання символіки комуністичного та націонал-соціалістичного режимів передбачено 436 статтею Закону України. Такі дії караються обмеженням волі на строк до 5 років. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Зненацька, щоб не встигли підготуватись до комунального закладу оздоровлення та відпочинку «Дельфін», з перевіркою приїхала інспектор з пожежної безпеки Антоніна Кривошеєва. Влітку 2018 року у дитячому таборі «Дельфін» відпочино 650 дітлахів. До початку першої зміни залишився місяць, тож підготовчі роботи тривають. Скажіть, по пожежній сигналізації, вона у вас обслуговується і вже підключена? Пожежна сигналізація в дитячому лагері «Дельфін» працює з 2002 року. Так, і старим... По пожежній сигналізації взагалі питань не було у нас. Але, учитывая те, що це дитячий лагерь, що ми працюємо літом, жаркое время года, мы уже в этом году во всех корпусах, где находятся дети круглые сутки, сделали новую модернизированную сигнализацию. Ну, на индикатор проверяют, включаем, там сразу срабатывает сигнализация датчика. Это было бы ну, визуально. Значит, мы можем еще даже вот этот вот оранжевый кабель, вот так, чтобы вы с той стороны... А мы сейчас вот... То есть оно показывает, что сигнализация исправна, технически исправном состоянии. Да. Вот, сработала пожарная сигнализация. Разом с керівником данного закладу, с директором, мы пройшли и здійснили перевірку щодо дотримання шляхів евакуації, стану пожежної сигналізації, працездатності даної сигналізації, проведення вогнезахисної обробки дерев'яних конструкцій, покрівель, будівель. Прийомка лагеря у нас буде 23 мая. На 23 мая ми будемо готові на 100%. Прийом табору у нас буде 23 травня. На 23 травня ми будемо готові на 100%. На сьогоднішній день ми готові на 95%. Сьогодні у нас закінчуються роботи з реконструкції пожежної сигналізації. Ведення таке, ми тягнемо повністю всі лінії нові з пожежогасіння з мотопомпою, яка буде підключена до басейну на 120 тонн. Це набагато ефективніше і не треба буде ставити ніякі фільтраційні очисні споруди. Руди на воді. У нас вже навчена пожежна дружина постійного штабу. Первинні засоби пожежогасіння знаходяться на території об'єкта, в доступному місці, технічно і справні. У корпусах також є пожежні средства, засоби пожежогасіння, доступні до персоналу, які в будь-який час можуть скористуватися. Крім пожежної сигналізації та нових систем пожежогасіння, на території табору «Дельфін», а це 5 гектарів, буде встановлено 8 щитів із засобами первинного гасіння вогню. Я вважаю, що на даний час, з урахуванням всіх норм і правил пожежної безпеки, заклад можна сприймати як безпечним. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Пісні, повітряні кульки та промови. У Братському урочисто відкрили реконструйований міст через річку Мертвовід. Річка Мертвовід поділяє Братське на дві частини. Багатьом жителям, аби дістатися до центру, потрібно було їхати через міст, що раніше було складно. Братський тут, але там центр, там у нас всі організації знаходяться. От, ну, основні і лікарня, і адміністрація, і різні... Пенсіонні фонди, управління соціального захисту, все знаходиться тут в центрі. Звідтіля транспорт проходить, проходить транспорт і грузовий, і легковий, і всі. І це дуже зручно і дуже добре. Місцеві жителі розповідають, міст не ремонтували з 1944 року. За понад 7 десятків років на ньому утворилось багато вибоїн. Рух став практично неможливим. Ну, їздили по цих кочках, і об'їжджали, хто не хотів машини свої, то об'їжджали в об'їзну дорогу. Капітальний ремонт тривав 2,5 місяці. Витрати на оновлення склали 3,5 мільйони гривень. Це субвенція з державного бюджету. Не просто нам вдалося виділити такі кошти, тому що необхідно
ну, десь доказати, скажімо так, необхідність виділення таких коштів саме на цей об'єкт. А цей міст є таким ключовим для Братського району, тому що він дуже сокращає маршрут через увесь Братський район. Міст будували і для руху вантажних автомобілів. Конструкція витримує 60 тонн. Наталя Запаснова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нововведення медичної реформи, електронні черги у поліклініках є сьогодні у кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги Миколаєва. Першопрохідцями були медики центру номер 2, де до змін готувалися ще 5 років тому. Щоб скористатися електронним записом, спочатку необхідно зареєструватися. Зараз на цей момент мені треба зареєструватися у реєстратурі, а потім вводиш ім'я по батькові і все. Там видається талон, як я зрозумів. Все просто. Помагала реєстратура. Швидко попали до лікаря на призначений час. Все дуже зручно. Свою оцінку нового порядку роботи висловлюють співробітники центру. Нам це теж дуже зручно, тому що немає черг, людина точно знає, на який час точно вона повинна сюди прийти. Електронний запис надає можливість, прийшовши на роботу, побачити свій план роботи та своїх пацієнтів, який запис, на який час, яка кількість пацієнтів. Він дуже допомагає нам у цьому, ми можемо розпоряджатися своїм робочим часом. Молодь, обізнана у новітніх технологіях, записується на прийом з домашнього комп'ютера, смартфона або планшета. Інший спосіб – термінал, встановлений у центрі. Хто цього не опанував, може звернутися до реєстратури. Як і в терміналі, ми в базу даних заводимо мобільний телефон хворого, всі його дані. Він називає прізвище лікаря, у якого буде обслуговуватися. І ми говоримо йому, на які дні можна записатися. Він записується, і ми видаємо талончик. Клінічно-діагностична лабораторія комп'ютеризована. Це дозволяє робити кількасот різних досліджень кожного дня. Ми чітко знаємо, скільки завтра буде аналізів. Люди приходять на свій час. У нас пропали черги. Дуже зручно стало. І нам дуже зручно, і пацієнтам дуже зручно. Кожна людина прийшла на свій час, здала аналізи і пішла. Пацієнти центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 першими в обласному центрі познайомилися із нововведеннями медичної реформи. Електронний запис запрацював тут з початку нинішнього року. Ми починали підготовку до реформування галузі ще з 2013 року. Це коли були на базі поліклінік створені центри первинної медико-санітарної допомоги. 2016 року ми почали підготовку до заключення договорів, декларацій. За допомогою цього терміналу записатися на прийом можна лише до сімейного лікаря, лікаря-педіатра або дільничого терапевта. Потрапити до вузьких спеціалістів можна звичним способом – записатись у реєстратурі або подзвонити туди по телефону. Зміни відбуваються на первинному рівні медицини. Юрій Дячук, заступник головного лікаря міської лікарні номер 3, яка орендує приміщення у центрі та де працюють медики вузької спеціалізації, каже, без допомоги не залишиться жоден пацієнт. Якщо людина йде з гострою болю або по направленню сімейного лікаря, вона попаде до лікаря-спеціаліста без черги за направленням. Або от сімейного лікаря, або будь-якого іншого спеціаліста, якщо цьому треба якась екстрена ситуація сталася, або вкрай необхідна консультація вузького спеціаліста. Наступним етапом змін буде підключення поліклінічного відділення міської лікарні номер 3 до загальної інформаційної медичної системи «Поліклініка без черг». Тоді електронний запис запрацює і тут. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. 3 682 661 гривня – цю суму аліментів стягнено органами Державної виконавчої служби Миколаївщини протягом 4 місяців з моменту вступу у дію закону «Чужих дітей не буває».
Саме про його ефективність та проблеми несплати аліментів батькам говорили з представниками засобів масової інформації на прес-конференції в Головному територіальному управлінні юстиції Миколаївської області. Так, місцевими співробітниками Державної виконавчої служби боржникам винесено 18 223 процесуальних рішення, в яких неплатники аліментів були обмежені у виїзді за кордон, керуванні транспортним засобом і у користуванні зброєю та полюванні. Ви знаєте, дуже приємний випадок міста Первомайськ, коли в перші тижні дії пакету закону «Чужих дітей не буває», один чоловік сплатив в інтересах своєї дитини заборгованість по аліментам більше ніж 166 тисяч гривень за один день. Після того, коли він дізнався, що йому де заборонено виїзд за кордон, заборонено користуватися водійськими посвідченнями і полюванням, згадав про дитину. До Дня пам'яті та примирення і напередодні Дня медичної сестри в Миколаївському медичному госпіталі відбулася презентація короткометражного фільму, присвяженого військовим медсестрам. В клубі Миколаївського військового госпіталю готуються до прем'єрного показу документального фільму «Віра, надія, любов». Сам фільм зняли учасники фотостудії «Фотокрок». Це вже другий проект обласного краєзнавчого музею і студії «Фотокрок». Її вихованці зробили кінострічку на основі одноіменної виставки «Світлин». Сама ідея цієї виставки належить нашому музеєві, тому що зародилася ця виставка саме у нас, тому що першу виставку «Віра, надія, любов» – це фотографії світлин дівчат Першої світової війни, сестер милосердя, дівчат Другої світової війни, медичних сестер і дівчат 2014 року ми зробили з Іриною Гузій, керівницею цієї студії. Цілодобово знову медсестра. Це терапевт, хірург, це лікар честі. Часом за зміну вигорить дотла, а завтра мусить знову службу нести. Ці кадри зняті на території військового госпіталю. Частина його будівель стала декораціями для фільму. У 2016 році ми святкували 225-ту річницю заснування нашого госпіталю. Це одне з найстаріших закладів як міста, так і півдня України. Всі наші будинки, приміщення, лікувальні корпуси – це є збудовані десь на початку ХХ століття. Всі відгукнулися на цей проєкт. Надали приміщення. Софія Маслова – співавтор сценарію. Каже, участь у проєкті важлива для неї. Ця тема актуальна є для мене, так як моя прабабуся брала участь у Другій світовій війні саме як медична сестра. Тому цей проєкт став для мене цікавим. Звичайно, після того, як я послухала історії медсестер, які працюють в Миколаївському шпиталі, я пишалася ними. Миколаївський військовий шпиталь почав приймати поранених. Одна з героїнь фільму – старша медсестра військової поліклініки Анна Припачкіна. У минулому році 4 місяці перебувала в АТО. Несла службу в мобільному військовому шпиталі. Як я служила? Я більше працювала. Це мій обов'язок, праця – допомагати пораненим, допомагати нужденним, хворим. Фільм дуже гарний. Дійсно, можливо, потрібно показувати такі фільми дітям, щоб вони знали, що таке було та війна, що ця війна. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це вся інформація. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого і хай щастить.